Розпочалася сесія виступом громадських активістів, які побували в місті Красний Лиман, що на Донеччині. Там з окупантами воюють у тому числі і хлопці з Чернівецької області. Люди говорили про те, що нашим військовим, які перебувають у Донецькій області вже більше 50 днів, терміново необхідна підтримка, зокрема каски, бронежилети, спальники, питна вода. Допоможіть нашим хлопцям, допоможіть нашим воякам, які там сидять без води, без їди. Вони п'ють ставка воду, в Слов'янській води нема. Ми просимо дуже допомоги з вашої сторони. Вирішили розглянути питання про виділення коштів для допомоги буковинським бійцям із залишку депутатського фонду. Народний депутат України Олександр Фещук висловив своє незадоволення новими кадровими призначеннями на Буковині. Далі продовжується кумовство, далі продовжуються торги. І ці кадрові призначення, шановні друзі, до добра не приведуть. Чому ви дали погодження на призначення Синячака головою податкової? Ну, для прикладу, що він великий фахівець? Ні, в податковій я маю на увазі справи. Призначили з порушенням. В мене питання, як на державну службу можна було призначити людину без конкурсу? Тим паче, що по самому панові Синичаку ще не завершена перевірка тої ж таки податкової, зазначає Фещук. Заперечує нардеп і проти призначення на посаду першого заступника голови облдержадміністрації Івана Рибака, про що вже написав відповідне звернення в адміністрацію президента. По тих всіх моментах, які були до того, по виборчих процесах. І саме головне, що зараз знову підходять до нас окремі керівники будівельних структур і кажуть, що за справи, де були, там залишились, знову зараз вимагають відкати. У мене питання, чому сьогодні Іван Петрович на посаді далі працює першим заступником? На сесії також було вирішено виділити сім'ї загиблого вчора на сході країни через осколочне поранення буковинця Івана Пелехатого 100 тисяч гривень. Зрештою приступили до таємного голосування за призначення першого заступника голови обласної ради. І знову кандидатура одна – Ярослав Курко. Результат голосування наступний – 77 за, 5 проти, 1 не голосував. Відтак, від сьогодні Ярослав Курко – віце-спікер облради. Спасибі вам велике. Я розумію, що це довіра, що це аванс. Я зроблю все, щоб виправдати ті надії, які ви на мене покладаєте, своєю роботою оправдати. Я зроблю все, щоб в цьому залі панувала злагода, мир і спокій. І щоб всі рішення йшли тільки на користь нашій буковинській громаді і українського народу. Лариса Сергієва, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».